Потрібна допомога. Волонтеру, який останній рік життя присвятив тим, хто на сході країни захищає цілісність та незалежність нашої держави, Анатолію Бойко поставили страшний діагноз – рак гортані. Йому вже зробили операцію. Зараз чоловік перебуває на лікуванні у одній зі столичних клінік. Для реабілітації Анатолія потрібно 80 тисяч гривень. У родині таких грошей немає, адже всі свої заощадження вони витратили на допомогу українським захисникам. Тож давайте разом допоможемо волонтеру вилікуватися, аби він продовжив робити свої добрі справи. Реквізити і телефон його сина Руслана зараз знаходяться на ваших екранах. Більш детальна інформація у редакції 9 каналу.